Ночью, конечно, у нас низкие температуры, я имею в виду по области. Например, в прошлые сутки в Сарате было минус 3, и в Сердке 0. Это ночные температуры. А днем у нас поднимается по юго-западу области, Болград и Вилково, даже до 20-22 градусов. У гідрометцентрі Чорного та Азовського морів розповіли про погоду на найближчі дні. У нас буде зберігатися суха погода, викликана антициклоном, який слегка зміщається вже на восток від нас. Сьогодні він ще над Україною, потім буде уходити на восток. П'ятниця у місті та області пройде спокійно, без дощів, каже Олена Тарнавська. Перемінна облачність. Осадков не будет. Восточный, северо-восточный ветер на все дни 7-12 метров в секунду. И температура составит ночью 6-11 по области, по городу 9-11. Днем ожидается 13-18 по области, и в Одессе будет 14-16 градусов. Опадів в Одеському регіоні не очікують і у вихідні. Ветер сохраняется восточный, северо-восточный. Температура ночью составит 4-9 тепла, днем 13-18. И 17-18 также без осадков. Температура ночью 5-10, днем поднимется даже до 15-20 градусов. Тепла та суха погода у вікенд – чудова нагода провести час на свіжому повітрі, сім'єю та друзями, прогулятись у парку або навіть біля моря, у тих місцях, де це безпечно та дозволено.